Привіт, народ! Вітаю вас на своєму каналі і хочу вам показати чергову посилку. Посилку відправив пан Юрій, прізвище Мущенко. До речі, це його не перша посилка, він мені ж відправляв. А в посилці була така кришечка і моторчик дворників. Цю кришку, народ, я шукаю. Вона мені була конче потрібна. Так як бачок був, кришки не було. Тепер є комплект. Так воно чудово підходить. Нарешті я її знайшов. А то був бачок одинак, холостяк. А тепер з кришкою. Доки смерть не розлучить їх. Також, народ, якщо хто слідкує за моїм каналом, бачив, що в мене в тракторі не було свого чесника. Тепер він в мене буде. Це є класний подарунок. Бачите, зроблено в СССР. Пан Юрій – щира людина, йому не шкода, він бачить, якщо комусь потрібно. Він не питається, за ціну не балакає, він написав в коментарях відправи і відправив. От так, він прийшов в розібраному вигляді, так, щоб пакунок влізся. Як тут валик торчав, ну, зараз я розберу, якщо треба почищу, промию і змащу. А далі по ходу діла я вам покажу. Далі. Добре, народ. Продовжаємо. А всередині, народ, все в порядку. Я зараз оцю стару смазку вимию. І напхаю якоїсь нової. Також тут є такий шат. Не знаю, який він має бути. Але він, напевно, регулюється отут. Значить, трошки я його зменшу. Тут, напевно, по щупі має бути, але не знаю наскільки. Зменшу так на свій розсуд. Може комусь знадобиться, тут отака система. Тут є шарик. А тут є такий упор. Тут піджимаємо гайкою, контргаємо. І все. Виймав, так буде легше помити. Гарно відмилося. Це теж відмив. Змащувати буду отакою смазкою Little 24. Від мінус 40 до плюс 120. Думаю, буде достатньо. Також після того, як ми все гарно вимили, тут, думаю, треба накласти літолу і кілька разів прокрутити. Так, так як ми звітом теж вимили. Крутиться легенько, без зусиль. При цьому шат зменшив. Думаю, так буде краще. Thank you.
ОТК ГОСТ. Чіткий шрифт. Зроблено в СССР. Що ще хочете, народ? Подивився також на щотки, щоб потім другий раз не знімати. А тут все в порядку. Більше половини є, значить все добре. Добре, тепер можна збирати. Ну що, народ, все вийшло. В гаражі вже темно, смеркається, тому я виніс на двір. Покажу, що виходить. Також я ще не показав оцей болт. В ньому була погана різьба, і я думаю, що шпилька. Пробував викручувати. А то оказалося не шпилька. Ну, я його вірвав. Правда, тяжко було таке знайти вдома. Але знайшов. Він трошки коротший. Але гравер. І гайка влізлася. Рідний був чуть більший. Ну нічого, зато різьба добра. Також оцей кінчик. З цієї сторони був добрий. Потім на ту сторону і на ту сторону починалася виробітка. І з отієї сторони була сама більша. От я собі легенько дозволив полуавтоматом капнути. І так вийшло. Ну я всього не забирав, не хотів валик перегрівати, але в гіршому місці зачист. Отак, народ. Коли я вже все скомплектував, відразу з'їздив до міста, купив отакі включателі. Ціна того 20 гривень, цього 35. Цей стає чітко. Цей замаленький. Ну, подивимося, якийсь поставлю. Знайшов таку тягу і купив таку щітку. Правда, я ще не знаю, як я її скомплектую. Вона тут абсолютно гладка. Щось придумаю. З щіткою ще такі перехідники, але вони мені мало що поможуть. Вони так само не підходять. Також купив такі штуцера на 10 мм крок 1 на цю трубку. Ціна в нас такого штуцера 20 гривень. Я купив 2. І купив ще й бочок. 4 мідних, 4 алюмінієвих. Подивимося, якийсь поставлю. Отак наварив. Зараз трошки окультурую його. І думаю, буде так. А тут попробую наварити таку цяточку. Та я сверлити не хочу. Тут цей дзьомбрик. Це електрод тройка. Я його приварив кусочок. І він буде в ролі фіксатора. Ну, зараз висохне. І я вам покажу, що з того всього вийшло. Все на місці. Той фіксатор тримає надійно. Ну що, народ, поговоримо. Тут прийшлося зробити маленьку м'ятину. М'ятина незначна. Дріт пропустив там, де він. Його законне місце. Запитав від центрального контакту включателя.
І все, все запрацювало. Тут в мене є штучний дощ. Отак. Подивимося. Ну що ж, народ, я довольний. Я довольний, все вийшло. Ще раз хочу сказати дякую пану Юрію за цей моторчик дворників. Кілька днів назад прийшло, а сьогодні в мене вже стоять повністю робочі дворники. Добре, народ. Всім удачі. До нових відео.